Прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Ігор Білашев. Вітаю. Інтернет-магазин наркотики викрили у Запоріжжі. 30 січня правоохоронці затримали мешканця Дніпровського району, який прийшов на пошту за посилкою із кілограмом психотропної речовини. Під час обшуку у його квартирі знайшли майже 2 кілограми пігулок екстазі, по 10 кілограмів амфетаміну та марихуану, електронні ваги і комп'ютерну техніку. Було встановлено, що фігурант причетний до незаконного збуту наркотичних засобів та психотропних речовин безконтактним методом, шляхом закладок та поштових відправлень та використовував для цього можливості інтернет-ресурсів. А саме він здійснював реалізацію наркотиків через інтернет-магазин у телеграм-каналі. Зловмисник зберігав наркотиків на суму 10,5 мільйонів гривень. Їх вилучили і відправили на дослідження до Запорізького експертно-криміналістичного центру. Нині встановлюють усіх причетних до незаконної діяльності наркодилера затримали. Зловмисника 1997 року народження затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 307 Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання наркотиків». На Запоріжжі зросла захворюваність на грип та ГРВІ. За даними моніторингу, протягом місяця зареєстровано майже 11 тисяч випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій. Більше половини хворих – діти до 17 років. Крім того, вже зареєстровано 2 летальних випадки. Причина – самолікування. Фахівці наполегливо рекомендують не провокувати ускладнення власної хвороби самолікуванням та одразу звертатися до медичних закладів. Основний метод профілактики – це щеплення, індивідуальний захист – це масочний режим, маску потрібно міняти кожні 2 години, це етикет кашлю, та також є респіраторна гігієна. Цьогорічна зима не припиняє дивувати своїм теплом. За даними гідрометцентру, останнім часом найбільш холодні місяці стали теплішими майже на 3 градуси. Метеорологи зазначили, такого в Україні не було вже давно. У лютому також істотного зниження температури і снігу чекати не варто. До 5 лютого зниження температури не очікується. Буде спостерігатись тепла з незначними опадами, переважно у вигляді дощу погода. За довгостроковим прогнозом, середньомісячна температура у лютому буде вищою від середніх багаторічних значень на 2 градуси, а у березні на 1 градус. Тобто друга половина зими також буде теплою. Така погода робить неможливою рибалку на льоду, що полегшує справу рятувальникам. Але вони наголошують, навіть і без криги зимова риболовля залишається небезпечною. Люди в одиночку на резинові глотки виходять, так сказати, потрусити сіті, займаються браконьєрським ловом. Ну, і в результаті неосторожності, халатності, може бути, із-за потреблення спиртних напитків. Просто-напросто випадають із лодки, в теплій одежі вода дуже швидко пропитує, і чоловік буквально за хвилину оказується на дні. Треба бути предельно осторожним. Ну, не стоїть карась вашій житті. У пошуках затопленої Британії дослідник та інструктор з дайвінгу Юрій Батаєв продовжує вивчати підводні пам'ятки Запоріжжя. Нещодавно він знову занурився у води Дніпра, де шукав докази існування психіатричної лікарні, яка і мала назву Бетанія. Чи вдалося досліднику це зробити, розкаже Валерій Калайтан. Про давню психіатричну лікарню Бетанія з Юрієм ми вперше говорили у 2017 році. Тоді інструктор з дайвінгу після тривалого дослідження карти схем здійснив перше занурення у води Дніпра. Існувала думка, що корпуси лікарні, як і значна її територія, були затоплені під час будівництва Дніпрогесу. Дослідник чекав, як то кажуть, чистої зимової води, адже саме взимку видимість на глибині найкраща. І друге занурення у пошуках Бетанії відбулось всередині січня цього року. Сейчас шикарная вот эта зима 2020 года, просто ну, для дайвинга, так это бальзам на душу. Решили поехать. Зробити підводну частину, тому що вже прозрачність з'явилася. Занурення дало результати. Дане погруження однозначно підтвердило. Питання підводне є. Тобто головний корпус і корпуса мужської і жінської знаходяться під водою. Також стало ясно, що питання розрушено.
Швидше цього вона була розібрана. Ймовірно, споруди лікарні, як і інших об'єктів Меноніцької колонії Айнлаге, розбирали на будівництво. Я предполагаю, що вона була розібрана, як, собственно говоря, більша частина всіх построек і зданий, які попадали під затоплення. Або було якесь ціленаправлене указання все це діло розрушати, демонтувати. Підтверджують цю гіпотезу і виявлені під час занурення купи цеглин. Тут явно видно, що виложена гора кирпича. Це явно рукотворна зібрана горка. Я так предполагаю, що іменно було ціленаправлене розбирання бетонії, слаживання стройматеріалів, які повинні були вивозитися. Ну, очевидно, не успіли вивезти. Також під час занурення дослідили частину фундаменту, ймовірно, де залишки головного корпусу лікарні. Це ми бачимо фундамент, або, можливо, часть крильця головного корпусу, що, собственно говоря, і доказує про те, що це не просто якісь розрушені кирпичі, висипані з баржі. Це явно фрагмент здання. Вот. І по моїм всім дослідженням прошлого 2017 року, це кусок головного корпусу бетонії. Під час занурення вдалося дослідити лише малу частину з усього комплексу бетонії, а територія лікарні була чималою. Ось ця картинка гідролокатора бокового обзору. Да? І от тут, якщо присмотритися внимательно, то чітко видні контури, да, здання. От сам план бетонії, да? І от це головний корпус. Ми обслідували всього небольшой ось цей участочок. Це от якраз от він. Участок. Вот это, возможно, та кучка кирпича, про яку ми говорили. Тобто буквально обследована небольша совершенно часть. Попередні дослідження карт та схеми з залученням спеціальної техніки показали ще один цікавий об'єкт на дні Дніпра. Але дослідити його цього разу не вийшло через позаштатну ситуацію. Там є фрагменти больших таких, по 5 метрів величиною, по 2 метри висотою об'єкти. Їх теж планували обслідувати. У нас є предположення, що це остатки водонапорної башні, яка була на території бетонії. Але, к сожалению, у моєго напарника случилась аварійна ситуація з снаряженням. Разгерметизировался сухой костюм, а при температуре воды близкой к 2 градусам это серьезная аварийная ситуация, поэтому пришлось дуже швидко звернути погруження і повернутися додому. На цьому дослідження підводної частини Бетанії не завершується. Доки дозволяє погода та гарна видимість під водою, занурення продовжаться. Ми зберемося продовжити в цьому році ще зробити кілька погружень на цей об'єкт і, можливо, зможемо тоді побачити все те, що ми планували. Валерій Калитан, Ігор Бахіркін, ТВ5. У Бердянський морський торговельний порт відтепер можуть заходити судна з більшою осадкою. З 29 січня Бердянський порт збільшив прохідну осадку на підхідному каналі та в акваторії до 7 метрів і 80 сантиметрів. Таким чином порт на Азовському морі стає більш привабливим для бізнесу, ніж порти Чорного моря, кажуть в адміністрації. Это бизнесмены, которые свои предприятия позиционируют как предприятия, которые должны зарабатывать. И вот это длинное плечо перевозки груза на порты Черного моря обходится им дороже на 3 доллара. А каждая тонна, перегруженная здесь, получается дороже на 6 долларов. Они умеют считать деньги, поэтому они идут на Черное море. Вот эта проходная осадка 7,8, а в марте 7,9 позволит нам конкурировать в том числе и с Черным морем. Очень на это надеемся. Адміністрація морських портів України розпочала роботи з днопоглиблення у Бердянську наприкінці серпня минулого року. Зараз виконано майже 40% робіт. До березня планується виконати решту. При цьому глибина збільшиться до проєктної 7 метрів 90 сантиметрів. Зараз в акваторії порту цілодобово працюють 2 днопоглиблювальних судна. У нас просто період такий, начало року, воно не так інтенсивне судоходство у нас в порту, тому їм легше роботу свою виконувати, вони швидше це роблять. Тобто тяжело було в цей період, коли у нас було велике судоходство, це з августа по декабрь. Ну, ви ж пам'ятаєте, пароходів скільки стояло на рейді, да. Ну, ці всі простої, це ж черпак, він же знімається з участка, передвигається, дає можливість прийти пароходом. Вот. А зараз цей період затишшя буде десь до мая, до июня, і в цей період вони ускоряться.
Місія врятувати обсерваторію у селі Веселянка Запорізького району волонтери опікуються об'єктом, зведеним ще у 19 столітті. Обсерваторія з'явилася тоді завдяки місцевому землевласнику. У 80-х роках потреби у ній тодішні чиновники не бачили, тому зіркова будівля занепала. Чи є шанси на її відновлення, дізнавалась Мар'яна Арклян. Запорізький район – село Веселянка. Майже століття тут працювала обсерваторія. Та більше 30 років вона використовується як сховище для вугілля. Будівля в аварійному стані. Доля обсерваторії не залишає байдужими краєзнавців та волонтерів. На цей об'єкт ми звернули увагу вже дуже давно, тому що він вже дуже багато років не використовується за призначенням, так як обсерваторія. Тобто обсерваторія була раніше, ще в радянський час. Там був телескоп, люди, які в цій школі вчилися, розказували, що займалися астрономією, приходили на заняття в цю обсерваторію. Все було, ну, обсерваторія за призначенням працювала. Євген разом із однодумцями вирішив дати обсерваторії друге життя. У Фейсбуці оголосили про збір необхідних матеріалів. Чимало людей відгукнулися. І ми зібралися в вихідний день, приїхали небайдужі хлопці, люди, які підтримали нас. І ми зробили, укріпили вікна, переложили назад цеглу, та, яка падала зверху, трохи підштукатурили там. Тобто вона зараз більш безпечна, ніж була. Безпека понад усе, враховуючи, що обсерваторія розташована на території школи. Її в другій половині 19 століття побудував землевласник, граф Іван Канкрін. Його сімейний маєток, сільська церква та навчальний комплекс збереглися і дотепер. Дуже цікавий момент, що ці об'єкти на сьогоднішній день не взяті на облік як пам'ятки, хоча вони збереглися в дуже доброму стані по порівнянню навіть з садибою Попової. І на сьогоднішній день навіть ця обсерваторія, вона потребує детальної уваги, перш за все, дослідників культурної спадщини, істориків і також реставраторів. У центрі уваги наразі обсерваторія. Волонтери готують проєкт її відновлення, тож звернулися до місцевої влади за дозволом на реставрацію. А роботи попереду немало. Хлопці витягнули стару цеглу, укріпили вікна і поклали її так, як вона була до цього. Потрібна заміна купола, є тріщини на будівлі, зупинити тріщини, підлога, стеля. У майбутньому волонтери також планують придбати для обсерваторії телескоп. Марія Маракелян, Дар'я Зирянова, ТВ5. Супергерої зговорили українською. Видавництво «Мальопус» презентувало в Запоріжжі комікси. Цей вид мистецтва стає дедалі більш популярним і у нас. Прикладач та сценарист коміксів Денис Корбатюк розповів, чому презентовані твори мають армії фанатів, а також чому вони варті уваги не тільки тих, хто божеволіє від історій про супергероїв. Маленький Ігор навчається у другому класі і просто обожнює комікси. Його улюблений герой – Капітан Америка. Хлопчик може розповісти чи не про кожного персонажа геройських всесвітів і навіть спробував створити свій власний комікс. Вот я сделал одного раза в 6 лет свой, ну не комикс, а маленькую книжку. Мне мама чуть-чуть помогала писать. Я тогда еще не хорошо очень. И там я принес в 7 лет уже одноклассникам, и много кому понравилось. Мне даже учительница сказала, что я могу стать писателем. Там были персонажи Марвел, DC против злодеев. А віднедавна фанати коміксів мають можливість читати їх українською мовою. Перекладом у видавництві «Мальопус» займається Денис Корбатюк, юрист за освітою та великий поціновувач коміксів. Коли почали з'являтися українські відповідники, вони з об'єктивних причин були дешевші, тому люди почали читати більше українською. Ну і це добре для, власне, для виховування в людей звички читати українською і споживати контент українською. Перекладати комікси важче, аніж здається на перший погляд, каже Денис. Адже адаптувати потрібно навіть вивіски на крамницях та вигуки героїв. Денис займається цією справою вже понад 5 років і вже знає усі її тонкощі. Треба, щоб перекладений текст відповідав якомога сильніше за розміром англомовному тексту, тому що не можна зробити занадто великий або занадто маленький, тому що в інакшому випадку оформлювачу доводиться
збільшувати або зменшувати ці бульки текстові, а це не завжди легко і не завжди можливо. І сьогодні комікси не здають своїх позицій серед шанувальників. Саме видавництво, де працює Денис, вперше переклало українською мовою такі культові твори, як «Місто гріхів», «Скотт Пілігрим» та багато інших класичних коміксів, зокрема і численні історії Всесвіту Марвел. Марвел зараз прямо на такому найвищому піці кінематографу, скажімо так, кінематографічного світу взагалі, не тільки супергероїки. Для видавництва це була чудова нагода познайомити нашого читача саме з першою основою цих фільмів, з чим вони, мені здається, справилися 100% круто. І перекладач, і читачі впевнені, навіть комікси здатні популяризувати українську мову. Ксенія Клещенко, Артем Герасимов, ТВ5. Це була остання інформація випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Кремній полімер, хлор є, нагляду немає. Чи існує загроза для міста? Тактична медицина та бойова підготовка. Збори резервістів бригади тероборони. Майже на рівних. Орбіта гідно боролася з чемпіоном Суперліги. Далі на ТВ5 черговий фільм із циклу «Дика Британія». І нагадуємо, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Побачимось о 7-й вечора.